Тим часом вже завтра українські депутати запрацюють наповно. На три найближчі дні вони мають просто таки наполеонівські плани. Хочуть встигнути розглянути 120 законопроєктів. Зокрема, народні обранці мають голосувати щодо посилення відповідальності за фальсифікацію лікарських засобів та обіг фальсифікованих медикаментів. Серед інших питань засідання – проект про внесення змін до Кримінального кодексу щодо звільнення від кримінальної відповідальності суддів. Насамперед, йдеться про можливість позбавити суддю покарання за протиправні дії, якщо на нього чинився тиск.